Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Сьогодні будемо готувати смачну рибу хек. Для приготування нам потрібно риба хек. Вага її 600 грамів. Її потрібно гарно очистити від луски, обрізати поплавки і почистити гарно всередині. Рибу нарізаємо такими великими шматочками. У каструлю наливаємо воду, доводимо її до кипіння і закладаємо наші шматочки риби. Всипаємо одну цибулину, нарізану на грубі шматочки. Дві морквини теж нарізані грубими шматочками. Одне стебло селери. Трошки посолити і доводимо до кипіння. Коли риба закипіла, кип'ятити її 5 хвилин. Коли пройшов вказаний час, рибу виймаємо у миску. Відварений хек треба почистити від шкірки та костомашків. Подивіться, як це роблю я, і так само робіть ви. І так очищаємо всю рибу. Гарно рибу треба порозломлювати на менші шматочки, але не пом'яти. Рибу підготовили. Її треба трошки підсолити. По версії збризнути гарно олією. У мене олія оливкова. Ви можете брати, яка вам подобається. Прикрашаємо хек листочками петрушки. Згадайте, що у нас є ще шматочки моркви. Її треба викласти біля риби. Так само викладаємо стебло селери. Моркву теж підсолюємо і збризкуємо зверху ще все олією. Риба хек готова. І готується вона дуже скоро. Вона смачна і таким способом приготовлення дуже корисна для нашого здоров'я. При подачі можна її полити соком лимона. Я раджу, дорогі друзі, приготовити таку смачну рибу при нагоді. Вона готується дуже швидко. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!